Я хочу побажати йому мудрості, яка відповідає цьому віку, здоров'я і довгих років життя. Терпіння та мужності, здоров'я саме головне. Щоб скоріше війна закінчилася, світло було. Підкажіть мені! Здоров'я! Здоров'я, здоров'я, здоров'я! Бажаю здоров'я, бажаю процвітання нашій країні і бажаю закінчення війни. Всього самого найкращого і найголовніше – це йому миру, миру його родині і найближчої нашої перемоги. Здоров'я, здоров'я, а остальне все буде. Саме головне – здоров'я, він молодець. Так довгих літ життя, він дуже класний президент і дуже він допомагає людям в такі скрутні часи. Щастя, здоров'я, найосумнішного, сімейного затишку. Здоров'я. Ще три рази по 45. Так. Але в президентстві. То є мужик з великої букви. Просто умніця. Бажаю йому визнання, як було колись у Черчилля світове. Дякую, звісно, за те, що не вмив руки, як Юда, і не втік з нашої країни, а все ж таки достойно показав себе як керівник нашої держави. Колись не було за Зеленським, а тепер у мене найліпший президент в світі. Я за нього молюсь кожен день, щоб йому Бог, і пишаюся ним. Я б йому побажав багато сили, витривалості, найперше, і мудрості в своїх рішеннях. Пост, який він займає, він якраз вимагає тих якостей. Тому, Володимир Олександрович, вітаю вас.